Вікторії 28 років. 10 з них вона за кермом. Через роботу постійно у дорозі. Тож, аби автівка не підвела у важливий момент, доглядає за нею особливо старанно. Заміна масла, контроль рівня масла, чи є охолоджуючою цієї рідини. Також все оце відчуття автівки, яка вона, як вона їде, де вона, як звучить, це дуже чудово відчувається і дуже тонко відчувається. Окрім заміни мастила та регулярного техобслуговування, не менш важливо перевзути машину, каже Вікторія. Дівчина перейшла на зимові шини ще кілька тижнів тому. Безпека на дорозі – це така річ, якою нехтувати просто не може дозволити собі ніхто. І не раджу це робити, тому що ми відповідальні не лише за своє життя, а й за життя усіх учасників руху. Перевзувати авто треба, коли середньодобова температура плюс 7 градусів. І до майстра краще записатися завчасно, аби не стояти у черзі, радять працівники автосервісу. Перевзуватися на зимову гуму потрібно для того, щоб в першу чергу це безпека руху. По-друге, для того, літня шина не пристосована для експлуатації по замерзлому асфальту або по засніженому покриттю, тому що вона має більш жорсткий склад гуми. 30 метрів – саме такий гальмівний шлях на обмерзлій дорозі, за умови, що шини зимові, у літніх – усі 60. А для автобусів і вантажівок – ще більше, кажуть фахівці. Якщо водій не перевзув машину на зимову гуму, штрафувати його не можуть, кажуть правоохоронці. Це не регулюється законом та радять вчасно замінити шини, бо… Що вони мають краще щеплення, а під час руху на автомобілі по мокрій дорозі або під час ожеледиці ці шини вони краще тримають щеплення і рух автомобіля стає більш безпечним і комфортним. Також ця гума, зимові шини, вони, як кажуть спеціалісти, не твердіють під час низьких температур, тому і їх треба застосовувати у такий період. А є країни, в яких заміна шин регулюється законом. З 1 листопада обов'язково перевзулися водії у Чехії, Австрії та Румунії, а з 1 грудня – у Фінляндії, Швеції, Естонії та Латвії. Денис Ніколаєнко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».